Доброго дня! Сьогодні з нами Гавчик та книжечка «Мамин помічник». Гавчик – песик працьовитий, прагне добре все робити. Мамі він допомагає, завжди в домі прибирає. Гавчик одяг весь узяв і гарненько в шафу склав. Всі шкарпетки і хустинки, майки, шорти і ковтинки. Потім песик залюбки став збирати іграшки. Пірамідку, жабку, м'ячик. Все поклав на місце Гавчик. Гавчик щітку в лапи взяв і взуття повитирав. Черевички, чобітки, ще й нові гумовички. Подивіться, диво здив Гавчик посуд перемив. Ложки, блюдця, тарілки, чашечки і мисочки. Гарно й чисто у будинку. Скаже мама, молодчинка. Дякую за увагу. Все буде Україна.